Це двір на вулиці Інженерній, 9. Дітлахи, які тут гуляють, та їхні батьки давно мріють про сучасний дитячий майданчик, де зможе бавитися малеча різного віку. Бо існуюча ігрова зона давно вже й слова доброго не вартує. Ну от я вихожу з ребенком, у мене дочки 3 роки. Я її боюсь десь відпустити, але все розшатане, все в полурозваленому стані. Пісочниця. Це разве можна назвати пісочницею? Все в жахливому стані. Допустим, мені лавочек вот здесь не хватает для родителей, там беседки какой-то, щоб від сонця можна було скритися. Проєкт нового дитячого майданчика підготувала місцева жителька Ольга Худа і подала його у програму «Бюджет участі». Ініціативу підтримали майже 3 тисячі мешканців 12-го кварталу. Тендер на закупівлю обладнання для ігрової зони оголосили цьогоріч навесні. Однак вже через кілька днів, кажуть у міськраді, стали надходити скарги від потенційних учасників. Мовляв, у технічному описі проєкту прописані дискримінаційні умови. В ході перевірки було встановлено, що зазначені майданчики, які пропонує автор, реалізує тільки одна фірма. І вона не є виробником, а вона закуповує всі ці товари за кордоном. Ми ж також вбачаємо, що ці всі матеріали, які будуть встановлені, вони повинні бути ремонтно-пригодними. А ці матеріали у нас виходить як? Якщо з цим майданчиком щось трапиться, то ми повинні бути якимось чином частину цього майданчика закуповувати у Китаї. У комунальному підприємстві кажуть, проєкт, за який голосували, і той, що виставили на тендер, відрізняються. Авторка ініціативи не приховує. Вони із жителями внесли деякі зміни в проєкт. Вирішили зробити його більш різноманітним та безпечним. Всі документи направили до КП завчасно, за 2 місяці до закупівлі. І рішуче відкидає звинувачення у лобіюванні їхось інтересів. Прописані матеріали, пластик, але їх комплектуючі в Україні поставляють, ми предоставили потім відповідь на цей вопрос, їх предоставляють 8 фірм. Я борюсь за те, щоб на площадці було поставлено максимально качественне обладнання, щоб воно було максимально інтересно більшому числу людей і як можна більше прослужило. То, що нам пропонують, воно реально замінить те, що у нас стоїть. У департаменті інноваційного розвитку міськради пояснили, за положенням бюджету участі автор може внести зміни до свого проєкту лише до моменту голосування, тобто на етапі подання та розгляду проєкту. Коли проєкт вже винесено на голосування, люди про нього проголосували, він став переможцем, зміни до цього проєкту може внести лише розпорядник коштів, який реалізує відповідний проєкт, якщо на те є об'єктивні причини. Наразі проєкт дитячого майданчика на 12-му кварталі знов виставили на торги. Він максимально наближений до того, за який голосували мешканці, говорять у міськраді. Аукціон проведуть 12 червня. Якщо з паперами у переможця все буде в порядку, зону для ігор змонтують до кінця поточного року. Альона Вітрова, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».